Вітаю вас. Ви дивитеся телепрограму «Тиждень енерго». Високий професіоналізм, висока відповідальність і висока оперативність роботи. Для високовольтників це норма життя. І сьогоднішня наша розповідь про один із епізодів діяльності Департаменту високовольтних електромереж, що входить до складу ПАТ «Хмельницька обленерго». На підстанції 110 на 35 на 10 кВт, що розташована в Дунаївцях, цими днями кипить робота. А вже ж у вересні погода непевна, та й в планах енергетиків завершити тут усі роботи до початку опалювального сезону. Все це планується зробити до початку осінньо-зимового періоду, тобто десь до 15 жовтня. А саме ЗРУ, закритий розподільчий пристрій 10 кВт, ми плануємо вже включити 17-18 вересня цього місця, переходити на живлення. На живлення по нормальній схемі. Стара цегляна будівля закритого розподільчого пристрою простояла тут ще з 1962 року. За цей час вона зостарилась не лише фізично, а й морально. Відтоді технології зробили великий ривок уперед. Отож, заміна цегляного ЗРП на новий модульний була на часі. Звісно ж, енергетики міняють не лише зовнішню оболонку, але й внутрішнє наповнення будівлі. Проводиться капітальний ремонт закритого розподільчого пристрою 10 кВт. Проводиться капітальний ремонт будівлі з розширенням, з тим, що планується тут організувати південний район високовольтних електричних мереж. Як відомо, з 2016 році буде процес поділу, розподілу електричної енергії, передачі електричної енергії магістральними мережами, розподілу електричної енергії, тобто передачі по лініях 35-110, 10-04 і постачання електричної енергії. Ото ми плануємо тут організувати високовольтний район електричних мереж з тим, щоб більш оперативно обслуговувати споживача, а також більше відповідальності було за тими службами, які є тут, а тут є бригади з ліній, високовольтних ліній 110-35 кВт, бригади по експлуатації трансформаторних підстанцій 110-35 на 10 кВт, релейна служба, служба транспорту. Вже найближчим майбутнім такі ж високовольтні реми мають бути створені на півночі області в Шепетівці та в центрі у Хмельницькому. Звичайно, усе нове обладнання, що тут встановлюється, це вже елементи енергетики майбутнього. Там зараз встановлені вакуумні вимикачі. Вакуумні вимикачі 10 кВт з мікропроцесорними захистами релейними. Тобто це вже техніка 21 століття, яка значно підвищить надійність електропостачання цього району, а це Дунаївського району, та зменшить до мінімума відключення і аварійність при роботі цього обладнання. Створення таких високовольтних районів електромереж – ще одна данина інтеграції України в європейський простір. Якщо дотепер і передаванням, і постачанням електроенергії займався один і той самий суб'єкт, то відповідно до європейських вимог одні мають лише передавати енергію, а інші – постачати її безпосередньо споживачеві. Це європейські стандарти, і нас до цього підводить, так би мовити, енергетична комісія ЄС, щоб були от такі процеси передачі. Вони рахують, що постачати електричну енергію може будь-хто, не обов'язково обленерго, так і є зараз незалежні постачальники, так це процес антикорупційний, я так скажу. І тому так рахують, що так буде краще і для України. Отже, завдяки чіткому поділу на мухи і котлети, переконані європейці, можна звести корупційну складову в енергетиці України до мінімуму. Втім, усе це клопіт вищих галузевих чиновників, які, власне, і розуміються на таких схемах. Технарі ж з обленерго більше вміють читати електросхеми і втілювати їх у конкретні технічні рішення. Ми зараз перевіряємо трансформатори напруги. Робимо вхідний контроль трансформатора напруги, і тут ще є трансформатори струму, ми теж до них ще маємо пізніше добратися. Будемо проводити випробування вакуумних вимикачів і збірних шин крун. Будемо проводити вимірювання ізоляційних характеристик власних потреб
Ну і трансформаторів напруги НОМ-10, ну і все обладнання, яке знаходиться в крунах. Проводити опір обмоток постійного струму трансформаторів, ізоляція вакуумників, а також будемо випробувати повишеним напруженням вакуумники і збірні шини. То скільки усе це займає часу? Займе десь більше 2 годин. З вашої практики трапляється частенько таке, що ви перевіряєте і щось чомусь не відповідає? Буває. Буває, що нове обладнання приходить і не відповідає нормам ГКД. Але ви руку завжди на пульсі? Ну, наша така робота, що нам треба це все зробити, входний контроль. Так ми працюємо кожен день, їздимо по підстанціям. Фахівці компанії «Хмельницькобленерго» неухильно дотримуються інвестиційної програми, розробленої до 2020 року. Незважаючи на складну політичну і ще складнішу економічну ситуацію, вони поступово виконують усі передбачені пункти. Звичайно, було би більше грошей, був би більший простір для маневру. Але й за теперішніх умов вони вже зробили чимало. Сьогодні ми ще користуємось лініями електропередач, скажімо, на 110 кВт, де провід є 120 мм квадратний. А тоді, як правило, влаштування електроустановок вимагають сьогодні проводи вже не менше, як 240 мм квадратних. Але для того, щоб міняти проводи, необхідно буде міняти і будівельну частину. Саме зрозуміло, що це сьогодні дуже великі затрати. Але компанія взяла на шлях на зниження витрат до рівня європейських, тобто 10-12% це на першому етапі і далі нове зниження. Все, що нове будується, то воно вже будується відповідно по європейському стандарту. Це лінія 110 кВт, скажімо, на підстанцію Прибузька. Там і кабель відповідного січення, і повітряна лінія, яка підходить 3 кілометри до неї, також вже має переріст 240 мм квадрат. У 2016 році планується по інвестпрограмою закласти реконструкцію обладнання 35 крила і 110 кВт цієї підстанції. Ми частково її вже почали, замінили 2 вимикача приєднання Кам'янець-Подільський, ще потрібно встановити 5 вимикачів, але газових 110 тисяч вольт, і замінити 5 вимикачів 35 тисяч вольт на вакуумні. Водночас ще одна підрядна фірма проводить реконструкцію гаража і майстерні служби транспорту. Завдяки новому просторому приміщенню тут можна буде в нормальних умовах ремонтувати рухомий склад. Усе, що можна полагодити власними силами. А ще, крім того, енергетики матимуть сучасні побутові приміщення. Ведеться капітальний ремонт будівлі гаража і майстерні служби транспорту цієї дільниці Донаєвецької. Ну, з тим, щоб вивести, сказати, механізувати процеси ремонту слюсара, облегшити роботу, щоб бригади після роботи могли прийняти душ, щоб можна було провести там відповідну роботу з персоналом, збори, наради, навчання персоналу. Для цього добудовується крило до цієї майстерні гаража двоповерхове. Ну, і також воно планується вести до 15-20 жовтня цього року. Звичайно, усе це переобладнання вимагає силу селену грошей, але це робота на перспективу. І принаймні найближчі 3-4 десятиліття енергетикам не доведеться перейматися цією підстанцією знову. Продовжуючи тему департаменту високовольтних електромереж ПАТ «Хмельницькобленерго», сьогодні у рубриці «Фундатор енергетики» директор цього департаменту – почесний енергетик України Олександр Слободян. Закінчивши з червоним дипломом Кам'янець-Подільський технікум, молодий спеціаліст Олександр Слободян був прийнятий інженером з експлуатації трансформаторних підстанцій у Ярмолинецький РЕМ. Це 1972 рік, це ручна праця, не було бурільно-кранових машин. Залізобетонні пасинки вантажили на бортові машини, ті ГАЗ-51, які були в той час, ручну. Важка була праця, низькі заробітні плати. На той час зарплата електромонтера була 60, становила 65 рублів.
Ну, а найвищої кваліфікації вже 75 рублів. Однак ми були натхнені тою роботою, яка на нас покладена, адже в 68-му році закінчилась суцільна електрифікація сільського господарства, ну, населення області. В 78-му році було реалізовано ОПСЕС, це обласне підприємство сільських електричних мереж, у північне і південне підприємство електричних мереж. Ну, спочатку в районі у нас було тільки три трансформаторних підстанції: Ярмолинецька, відповідно Солопковецька і Михайлівська. Пізніше, у 81-82 році, побудували ще три: це Жилинці, це Сутківці і Москалівку. Всі ці трансформаторні підстанції, так би мовити, трансформатор під напругу, під навантаження включав я особисто у складі комісії Південного підприємства електричних мереж. Ці підстанції сьогодні працюють, дещо вони вже вдосконалені. Нове обладнання і нові горизонти роботи потребували від молодого інженера і нових знань. Отож, не гаючи часу, він вступив до Вінницького політеху і вже в 1978-му здобув диплом цього вишу. І був у 1987 році призначений на посаду начальника Ярмолинецького району електричних мереж, де вдалося провести реконструкцію в той час бази. Не було, не хватало персоналу, побудували 16-квартирний житловий будинок, вкомплектували персоналом і почали працювати по надійному забезпеченню, а також по збору коштів і дотриманню нормативних вимог з втрати електричної енергії. Мені приходилось тричі Новий рік зустрічати в полях Ярмолинецького району, тому що саме в цей час бажання було всіх людей забезпечити світлом, а не получалось. І було так, що на лінії під Москалівкою ми включили лінію без 10-12. Під бой курантів ми їхали додому щасливі тим, що виконали свою функцію. Водночас із розбудовою та вдосконаленням електричного господарства доводилося й боротися із розкраданням електроенергії. На жаль, цей процес активізувався разом зі зростанням тарифів на електрику. Не було спеціальної техніки, не було приладів для пошуку, не було комп'ютерної техніки. Контролери ходили в обход і заносили показники прямо в журнал. Проконтролювати зловживання дуже важко було. Однак, коли викривалось таке, звичайно, людьми, з такими людьми прощалися. Великий вклад по покращенню пошуку зловживань зі сторони споживачів по крадіжці електричної енергії, це було вже при генеральному директору Олександру Леонідовичу Шпако. Його система розподілу на ці дільниці енергозбутові, відповідальність кожної дільниці, воно дало ефект. А ще закупівля спеціальних приладів для пошуку. Ми зразу ж з тих втрат, які були до 40% у мережах, ми перейшли, опустились нижче 20%. Ну, а сьогодні, наскільки я знаю, Ярмолинецький район, там до 15-16% втрат в мережах. Вже тривалий час почесний енергетик України Олександр Слободян очолює один із найвідповідальніших підрозділів компанії – департамент високовольтних електромереж. Сьогодні, як і півстоліття тому, каже Олександр Васильович, перед ним та його колегами лежить непочатий край роботи. Адже вередлива Європа не розкриє нам свої обійми, доки ми не створимо Європу у себе. На цьому час нашої програми вичерпано. На все добре. Зустрінемося, як завжди, за тиждень.